Вітаю, час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька і про події вівторка. Дивіться далі. Не засмічувати місто, а принести користь. Дніпрян просять здавати новорічні ялинка до спеціальних пунктів переробки. Їх у місті понад 60. Освіта якісна, ціна навчання прийнятна. На Дніпропетровщині здобувають вищу освіту 3000 іноземних студентів. Вуличне мистецтво – неабияк. У Дніпрі стріт-артерам пропонують долучитися до обговорення правил стінопису. Відпустка завершилася, почалися робочі будні. Футболісти «Дніпра-1» пройшли медогляд і розпочали тренування перед новим сезоном. І про це та інше більш детально. Залишились без зручностей у Дніпрі, без гарячої води та теплопостачання 69 житлових будинків, 3 школи та лікарня. Все через прорив теплотраси на перетині вулиць Воскресенської та Мечникова. Аварія сталася вранці, але комунальники продовжують ремонтні роботи й досі. Рух по Воскресенській від Дніпро-арени до вулиці Святослава Хороброго наразі перекритий. Произошла большая утечка теплоносителя. Сейчас работают коммунальные службы. Мы планируем все ремонтные работы завершить. Ориентировочно, я думаю, сегодня где-то до 2-3 часов ночи. Не засмічувати місто, а приносити користь. Дніпрян просять здавати новорічні ялинки до спеціальних пунктів переробки. Їх у місті 62. У департаменті екологічної політики Дніпровської міськради кажуть, точки утилізації є у кожному районі міста. Таким чином і сміття не накопичуватиметься, і зиск буде. Новорічні деревця на пунктах переробки подрібнять на тріску і тирсу, а потім цей матеріал комунальники використають у своїй роботі. Наприклад, при висадці зелених насаджень або для опалення комунальних підприємств. Адреси пунктів прийому сировини можна дізнатися на сайті міськради Дніпра. Вуличне мистецтво – неабияк. Над цим питанням міркують зараз у Дніпрі. Зараз майже всі мурали та графіті незаконні, кажуть у міськраді. Але вуличні художники продовжують залишати на будівлях нові малюнки, тому всім стріт-артерам пропонують долучитися до обговорення правил стінопису. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав головний художник Дніпра. Про легалізацію стріт-арту не йдеться, однак домовленості дозволять живописцям творити хоча б у певних рамках. Влада, у свою чергу, обіцяє ставитися до творчості лояльніше і не прибирати її. Меморандум між містом і художниками, стріт-артерами, який устроїть всіх. Художникам він відповість на питання, що, де можна. Есть места, определенные стены, которые не имеют там какой-то архитектурной ценности, и при наличии желания художников она приобретает другую дополнительную ценность. Но опять же, оно должно быть все уместно, оно должно быть вовремя. Знехтував клятвою Гіппократа. У Новомосковську лікар міської лікарні відмовився надати першу меддопомогу дворічній дівчинці. Доправити до іншого медзакладу постраждалу не встигли. Дитина померла по дорозі. Дівчинка постраждала в аварії, що сталося на перехресті вулиць Сучкова та Зіни Білої. Там зіткнулися Део і Фольксваген. Одна з автівок вилетіла на тротуар, де стояли люди. Серед них була й дворічна дитина. Попередньо встановлено, водій Део – військовослужбовець однієї з військових частин під час повороту не надав перевагу в русі «Фольксвагену», який рухався назустріч. За інформацією спеціалізованої прокуратури Південного регіону, кермувальник Део затриманий, відкрито кримінальне провадження. Слідчі готують також військовому повідомлення про підозру і клопотання до суду про обрання запобіжного заходу. Ми зробили висновки, в тому числі кадрові. Лікар звільнений сьогодні зі своєї роботи. Дагана отримала начмет лікарні. Ми будемо надалі проводити ще розслідування, внаслідок чого сталося таке, і як зробити так, щоб такого більше не сталося взагалі ніколи.
Посмакував рибкою, потрапив до лікарні. Все через ботулізм. Першим постраждалим у новому році став 39-річний нікопольчанин. 3 січня він отруївся рибою домашнього приготування, яку родичі придбали на трасі. Зле чоловікові стало за добу після вживання в'яленого товстолоба. З'явилися запаморочення, головний біль, сухість у роті, слабкість. Чоловіка ушпиталили. У Держпродспоживслужбі області кажуть, торік на Дніпропетровщині зафіксували 2 випадки ботулізму. Вони також були пов'язані з вживанням риби домашнього виготовлення. В Україні щороку реєструють 110-180 випадків ботулізму. На сьогоднішній день в країні є на початок року деяка проблема. Такі якби збої в постачанні ботулістичної сиворотки постійно якби вони реєструються. В минулому році була достатня кількість закуплена, але початок року якби ми бачимо про те, що є дефіцит цього специфічного якби лікування для цього захворювання. Тест на законослухняність. У Дніпрі поліція продовжує рейди під час посиленого карантину. І хоча, стверджують правоохоронці, перевірки носять здебільшого профілактичний та роз'яснювальний характер, порушників все ж вистачає. У рейд разом з поліціянтами відправилася і знімальна група відкритого. В Україні 5-й день поспіль, жорсткий локдаун. Упродовж 2,5 тижнів працюють лише продовольчі магазини, аптеки та АЗС. Натомість забороняється робота непродовольчих крамниць, ТРЦ і спортзалів. Ресторани і кафе працюють на виніс чи дотримуються правил у Дніпрі. Під прицілом правоохоронців – один з великих ТРЦ. Зазвичай тут і в будень яблуку ніде впасти, але посилений карантин вніс свої корективи. Брайан Брентон давно має тут торгову точку, але цього разу про правила маскового режиму чомусь і сам забув, і покупцю не нагадав. Так порушив, винен, зізнаюсь, але це не дає результату саме такого, який має бути. І хоча ефективності в таких мірах підприємець не бачить, за свою необачність йому все ж доведеться сплатити штраф від 170 до 250 гривень. Маски, перчатки. Тут неодноразово проводились рейди, роз'яснялося все людям, тому ми заставляємо нарушення адміністративної протоколи. Крім ТРЦ, поліціянти перевіряють і супермаркети в них, там, де зазвичай велике скупчення людей, як самі кажуть, аби дисциплінувати народ, дотримуватися карантинних правил. Там недоліки є, да. Ну, вони там незначні, тобто, ну, не на нос там натягають, ну, чуть-чуть свисають, а так дисципліновані люди. За постановою Кабміну, до 25 січня заклади громадського харчування мають працювати на виніс або у режимі доставки, про що мають сповіщати відповідні таблички. Але власники ось цієї невеличкої кав'ярні вирішили по-своєму. Ну, ми з окошком закриті, що ми положимо. А відвідувач, яких поліціянти відірвали від кави та частування, виявились співробітниками закладу. Доставка через окошко. Подошли, купили, ушли. Я прийшов сюди. Відкрили двері, зайшли, зайшла дівчинка, все. Проте це не вберегло підприємців від адмінпротоколу. Якщо вину порушників доведуть, власникам закладу доведеться заплатити 17 тисяч гривень. Тільки за вихідні, розповідають правоохоронці, у Соборному районі вже склали 26 адмінпротоколів за порушення правил локдауну. Вони у нас проводяться аж з початку, як ввели взагалі карантин з марта місяця. Ну, зазначений локдаун, да? У нас проводяться рейди з 8-го. Січня. Середу ми, ну, не тільки караємо, да? Ми, от, ви бачили, з громадянами проводимо профілактичні бесіди, щоб вони соблюдали вимоги карантину, тому що це їхнє здоров'я. За даними обласної поліції, з 8 січня на порушеннях вже попалися 262 об'єкти господарювання на Дніпропетровщині. Складено понад 300 адмінпротоколів, їх буде більше, прогнозують правоохоронці. Посилені рейди триватимуть до кінця локдауну 25 січня. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Де закрили, а де попередили. В Україні з 8 січня вже зачинили 1500 закладів, ще стільки, що штрафували за роботу під час посиленого карантину. Це не лише об'єкти торгівлі та громадського харчування, але й розважальні та спортивні установи. Такі дані наводять у Нацполіції. Рішать українці порушення маскового режиму. За останні 3 дні правоохоронці склали майже 850 адмінпротоколів та відкрили кримінальне провадження за порушення санітарних норм. Всього з початку
початку карантину. З весни 2020 року поліціянти вже виписали майже 67 тисяч штрафів. Плюс 267 – стільки нових випадків COVID-19 діагностували за попередню добу на Дніпропетровщині. За інформацією обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Кривому Розі та Дніпрі. Ковідні ліжка завантажені в області на 35%. Загалом в Україні понад 5 тисяч хворих з коронавірусною інфекцією. При цьому за минулу добу майже 16 тисяч людей недугу подолали. Так відзначили в Міністерстві охорони здоров'я. Ушпиталили 1000 пацієнтів, а найбільше нових випадків ковід зафіксували у столиці, Полтавській, Запорізькій та Одеській областях. Крім того, головний санлікар України повідомив, що уряд спростив процедуру отримання гарантованих страхових виплат тим родинам, у яких медики померли через ковід. Відтепер розслідування будуть проводитись комісією закладу охорони здоров'я, де працював потерпілий медичний працівник, без залучення працівників Державної інспекції праці і Фонду соціального страхування. Скорочено строки проведення такого розслідування. Тепер розслідування повинно завершитись впродовж 5 днів. Раніше таке дослідження тривало 15 днів. А тим часом вакцинація населення від COVID-19 стартувала вже в більш ніж 40 країнах світу, повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Для цього використовують 5 різних вакцин. Щеплення стали доступними громадянам держав з високим і середнім рівнем доходу. Тому зараз ВООЗ працює над тим, щоб прискорити щеплення, особливо в країнах з низьким рівнем доходу. У лютому спробують надати препарати в максимальній кількості територій, але в той же час різні держави знаходяться на різних рівнях готовності до вакцинації людей. Так, в Україні перший етап вакцинації найбільш вразливих груп населення призначений на січень-квітень поточного року. В Україні збираються запровадити коронавірусні свідоцтва. Про це заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Такі документи з відомостями про вакцинацію від COVID-19 мають спростити перетин кордону. У відомстві кажуть, уряд ухвалить остаточне рішення, коли стане відомо, чи зупиняє щеплення поширення інфекції. Нагадаємо, МОЗ за 2021-2022 роки планує вакцинувати від коронавірусу 23 мільйони українців. Ніяк не визначаться. У Дніпропетровському університеті імені Олеся Гончара після 2 турів виборів ректора так і не обрали. Жоден із кандидатів не набрав понад 50% голосів. Відтак, у справу втрутилося вже Міносвіти. Указом міністра Сергія Шкарлета виконувачкою обов'язків ректора призначили Ольгу Соколенко. Донедавна вона була деканом юридичного факультету ДНУ. Тепер же керуватиме університетом, допоки не оберуть нового очільника вишу. Освіта якісна, ціна навчання прийнятна. Щороку зростає кількість іноземців, які приїжджають в Україну за вищою освітою. Найчастіше це громадяни Індії, Марокко, Туркменістану, Туреччини, Китаю, Єгипту, Ізраїлю та Узбекистану. Торік Україна заробила на іноземних студентах понад півмільярда доларів, підрахували експерти. Навчаються чужинці і в дніпропетровських вишах. Які заклади обирають та яким спеціальностям надають перевагу – далі у сюжеті. Езелдін Ел-Шарбіні з Єгипту у Дніпровській політехніці опановує мехатроніку. Каже, український виш йому порекомендував друг батька. Практичні навички хлопець здобуває в технічній лабораторії. Розповідає, заняття проходять як офлайн, так і дистанційно. Я вивчаю мехатроніку. Спеціальність складається з 3 напрямів – механіки, електроніки і програмування. Зазвичай в компаніях ці 3 напрями розділені. Тому, опанувавши мехатроніку, в мене буде більше шансів на гарне працевлаштування, і я зможу претендувати на більшу кількість вакансій. У Дніпровській політехніці нині навчаються майже 150 іноземних студентів з Близького Сходу, Африки та колишніх радянських республік. Вони надають перевагу інформаційним технологіям, електротехніці, будівництву та газотранспортним технологіям. У виші говорять, зазвичай випускники іноземці непогано працевлаштовуються. Я хорошо пам'ятаю, скажімо, студенти у нас були із Мозамбіка, студент, геолог.
и себя на родине очень быстро стал министром геологии. Те же ангольцы. Они сейчас занимают ключевые посты у себя на соответствующих предприятиях. За статистикою, половина іноземців, які приїжджають в Україну за вищою освітою, обирають медицину. Мріє допомагати людям і Манал Ельхаусі з Марокко. Дівчина тільки на початку шляху 6 годин на добу, 5 днів на тиждень наполегливо вчить українську на підготовчому відділенні медакадемії. Я навчаюся в медичній академії вже 2 місяці. Я хочу бути стоматологом, як моя старша сестра. Вона навчається у третьому курсі тут. А ось Халіл Дахіл із Сирії вже практично завершив навчання. Його батько хотів стати лікарем, але не судилося. Тож Халіл з братами здійснив його мрію. Незабаром приїде на навчання до Дніпра і молодша сестра. Я вже закінчив бакалавр. Я зараз на відділенні хірургічної стоматології як ординатор. В Україні дуже добре можна навчитися, і у вас дуже добрі люди, і мені дуже подобається хірургічна стоматологія. Загалом в медакадемії Дніпра зараз гризуть граніт науки майже 2000 громадян з інших країн, переважно з Марокко, Індії та Тунісу. Хоча є також з Ізраїлю та навіть США. У виші кажуть, кошти, які сплачують іноземні студенти, дозволяють їм робити ремонти, купувати літературу та оновлювати дидактичні матеріали. Хоча й зізнаються, навчати їх непросто. Зараз у нас є 300 викладачів, які мають сертифікат B2 з англійською, а ще ми викладаємо французькою мовою. Тобто це якість підготовки. Дуже важливо знайти з ними контакт, тому що є особливості ментальні. І я розумію, що нашим викладачам достатньо складно. Легше працювати з нашими українськими студентами. Але вони працюють і дуже добре. В цілому у вишах Дніпропетровщини нині навчаються 3000 студентів-іноземців зі 100 країн світу. В обласному управлінні освіти та науки кажуть, їх приваблюють як ціна, так і якість освіти. Іноземці платять від 1,5 до 4 тисяч доларів щороку в залежності від напряму підготовки. Разом з проживанням, харчуванням та страховкою виходить до 10 тисяч. Це мізер порівняно з іншими країнами, кажуть студенти. Наприклад, у Сполучених Штатах лише за 4 роки навчання студент-медик сплачує до півмільйона доларів. У Дніпровському національному університеті є студенти із Гвінеї та Зімбабве. В аграрно-економічному університеті є студенти із Мальдів. У Дніпровському національному університеті залізничного транспорту є студенти із Еквадора, із Анголи. Ми стараємося підходити до цього рівня, щоб наші заклади вищої освіти надавали і якісні послуги, і дійсно мали спеціальності ті, які популярні на світовому ринку праці. Торік на студентах-іноземцях Україна заробила понад півмільярда доларів. І зараз, попри пандемію, попит на українську вищу освіту не зменшується, кажуть в Національному центрі міжнародної освіти. У листопаді 2020-го вони вже зареєстрували понад 27 тисяч запрошень на навчання для іноземців на наступний рік. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Українським школам електронні щоденники та журнали. За даними прес-служби Міністерства освіти України, їх вже почали запроваджувати. Цей сервіс безкоштовний. На платформі будуть розклад уроків, дані про учнів, хто був присутнім на заняттях та домашні завдання. Відтак, батьки в режимі онлайн бачитимуть, чи була їхня дитина на уроках, її успішність та поради вчителів. А учні отримуватимуть там завдання та слідкуватимуть за розкладом. Випробування для учнів, їхніх батьків та самих вчителів. Школярі Дніпропетровщини від учора отримують знання дистанційно. Відвідування шкіл під час жорсткого локдауну заборонено. Користуватися електронними ресурсами у межах навчального закладу можуть хіба що вчителі. Як цього разу підготувалися до дистанційного навчання школи та родини учнів – більше в наступному сюжеті. Першокласниця Мар'яна тепер більшість шкільних завдань робить разом з мамою. Онлайн-уроки тривають по 10 хвилин. Увесь інший час дівчинка навчається за допомогою спеціальних інтернет-платформ. Уроків у першому класі небагато, каже мама Галина. Утім, мотивувати дитину вчитися треба. Незручно дуже з цими всіма платформами, вони вилітають, їх потрібно скачувати, там паролі. Це дуже незручно. Ну і, звісно, дитина маму не дуже так хоче слухати, як вчителя б вона слухала. Тому що вчитель – це є вчитель, і вони не
налаштовані на навчання. А з мамою вони налаштовані гратися, вони налаштовані слухати казочки. Загартовані минулорічним локдауном, вчителі цього разу вже визначили, із якими інтернет-платформами зручніше працювати, який графік викладання кращий. Враховують навіть тривалість дистанційних занять, дотримуючись державних санітарних правил та норм. Під час онлайн-уроку вчитель має викласти матеріал та мотивувати дітей середніх класів за 20-25 хвилин, старших – за півгодини. Увесь інший час учні вчаться самі або з батьками, використовуючи інтернет-платформи. Обирали собі платформу, яка найзручніша, на їх погляд, найпростіша, найзручніша, і де мінімізовано персональні дані дитини. Да, це також важливо, батьки за це також хвилюються. Тому обирали платформи, в основному це платформи Classroom, Office 365, Padlet, Moodle. Міністерством освіти і науки розроблена платформа для дистанційного навчання учнів 5-11 класів, яка називається «Всеукраїнська школа онлайн». Є на цій платформі розроблені уроки та конспекти для учнів і є методичні рекомендації для вчителів. Програма розрахована на 2 тижні навчання відповідно до календарних планів. Цього разу керівники шкіл та місцеві ради на власний розсуд могли визначитися, подовжити новорічні канікули чи відправити школярів на віддалене навчання. Зокрема, у Марганці учні 1-4 класів відпочиватимуть до 25 січня. Усі інші зараз вчаться онлайн, а у Дніпрі від учора дистанційно набувають знання учні 157 шкіл. Коли це було вперше, ми стали перед цим вибором навесні, було дуже важко і так траплялося, що батьки іноді самі казали, що ми виступаємо в ролі вчителів і в ролі виконавців домашнього завдання. Но вже наші вчителі також навчилися, вони пройшли ряд вебінарів, дуже з'явилося багато зараз рекомендацій, Міністерство освіти, департамент давав рекомендації. У 3-й міській гімназії, розповідає керівниця, врахували усі поради та рекомендації. Процес налагодили за усіма вимогами. У нас створено розклад саме на період з 11 по 24 січня. Цей розклад має певні особливості. Уроки починаються о 9-й, наступний урок о 10-й, кожен урок через годинку. Чому? Щоб діти встигли відпочити, щоб діти встигли поспілкуватися з вчителем. Цього разу батьки, вчителі та учні розраховують, 2 тижні локдауну та дистанційне навчання не стануть для них випробовуванням. Буде в нагоді минулорічний досвід, а опанування знань приноситиме задоволення, частіше об'єднуватиме родину, вчитиме спілкуватися та краще розуміти один одного. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». З дистанційки до інших закладів у Дніпрі на ремонт закривають спеціалізовану школу номер 22. Відповідний документ опублікували на сайті міської ради. Будівля знаходиться в аварійному стані, у підвалі з'явилася вода, тому спеціальна комісія обстежила конструкції та ухвалила рішення про зміцнення фундаменту. Зараз понад 1000 учнів 22-ї школи навчаються онлайн, а після завершення локдауну їх переведуть до інших навчальних закладів. Перші четверті класи тимчасово ходитимуть до спеціалізованої школи номер 13, а от школярі 5-11 класів вчитимуться у 2-й гімназії. І до новин спорту. Відпустка завершилася, розпочалися будні. Футболісти спортклубу «Дніпро-1» повернулися із зимової відпустки, пройшли медогляд на базі у Придніпровську і провели перше тренування. Який настрій у дніпровських гравців та які в команди плани на новий футбольний сезон – далі в нашому сюжеті. На зелений газон футбольного манежу тренувальною базою Придніпровську гравці СК «Дніпро-1» ступили із новими силами та з позитивним настроєм. Усі футболісти після зимової відпустки перебувають у доброму гуморі і налаштовані на серйозну роботу. Мотивація одна на всіх – довести усім свою конкурентоздатність та повернути втрачені позиції у чемпіонаті України. Ситуація складна для нас, але в той же час потрібно бути в настроєнні, щоб працювати з настроєнням. Потому что если мы будем посыпать голову пеплом, лучше никому не будет. Все журналисты, все эксперты говорят, что у нас очень высокий потенциал в команде, поэтому я думаю,
сейчас после сборов мы покажем, чего мы достойны. На канікулах тренерський штаб уважно розібрав по кісточках невдалу кінцівку першого кола національної першості і з'ясував причини нестабільної гри дніпровської команди. Перший період був вдалий, з хорошою грою, де команда показала, на що здатна і що можемо бути конкурентно здатні проти всіх команд у УПЛ. З моменту коронавіруса нам просто забракло ширини в складі і почалися погані результати, де ми не змогли знайти стабільність. До тренування основної команди приєдналася і група футболістів із молодіжного складу. Клубу сьогодні потрібні нові гравці, адже нещодавно Дніпро-1 залишили досвідчені виконавці Дмитро Коркішко і Олексій Чичиков. Ті футболісти, які прийдуть, теж створять конкуренцію і сподіваємося, що підсилять команду. Вже 14 січня Дніпро-1 вирушить на 2 тренувальні збори до Туреччини. Там, на футбольних полях Босфору, наша команда відточуватиме майстерність до 11 лютого і, зокрема, проведе 5 контрольних спарингів. За їхніми підсумками тренери визначать основний кістяк команди. Адже незабаром старт другої половини чемпіонату України. Бачу хороший настрій, бачу дисципліну, бачу відповідальність і думаю, що будемо готові за перший матч з Інгульцем. Якщо вдало буде, а дай Бог, що все буде нормально, і той поштовх, і хороший настрій нам дасть силу на кубковий матч проти Олександрії. Хочемо зайти у фінал Кубка України, але дуже багато буде залежати від перших матчів. Наразі дніпровський клуб продовжує боротьбу на двох фронтах. Свій перший офіційний матч в новому сезоні підопічні Ігора Йовічевича проведуть 13 лютого. В рамках чемпіонату України вони вдома прийматимуть команду «Інгулець». А 3 березня в чвертьфіналі Кубку України СК «Дніпро-1» також на своїй арені протистоятиме спортклубу «Олександрія». В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Боротьба з COVID-19 триває. Один фронт у медиків, другий – у науковців. А от представники мистецтва розгорнули власну боротьбу з хворобою пісенно. Своє антивірусне надбання нещодавно презентував вокальний ансамбль «Родичі» з Новомосковська. Колоритні жіночки у національному вбранні зняли навіть ролик, де співають гумористичну пісню про коронавірус. На відео співачки, щоправда, без засобів індивідуального захисту, але запевняє, роблять усе, щоб вірус згинув. Такими були новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про соцмережі та дивіться там сюжети, а ще на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!